Сьогодні 31 серпня і до вашої уваги, як завжди у цій порі, добірка новин на телеканалі М-Студіо. У студії ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю! У цьому випуску про таке. У Ключарках на Мукачівщині сміття не вивозять більше місяця. Понад 3,5 тисячі вступників очікують цього року в Ужгородському національному університеті. Мінеральний гейзер у селі Бучкове на Міжгірщині їдуть побачити тисячі туристів. Угорщина вирішила змінити назву посади уповноваженого у справах Закарпаття. Про це у своєму твіттер повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Почав ранок з розмови зі своїм угорським колегою Петером Сієрто. Угорці нас добре почули і змінюють назву свого уповноваженого, повідомив міністр. Нагадаю, на початку серпня МЗС України зажадало пояснень від Будапешта у зв'язку з його рішенням створити посаду урядового уповноваженого, відповідального за розвиток Закарпатської області. Київ був обурений новою назвою, яку сприйняв як втручання у внутрішні справи. В МЗС навіть заявили про готовність заборонити в'їзд в Україну уповноваженому, якщо назву його посади не буде змінено. Стрілянину 24 серпня у селі Ракош Тячівського району бурхливо обговорюють у соцмережах. У мережі Facebook активіст із Хуста Роман Келемен звинувачує підполковника прикордонної застави Яблунівка у тому, що військовослужбовець випустив 8 куль із бойового пістолета в автомобіль місцевого мешканця без будь-яких причин. Додає і фотографії кулі, яка застрягла у радіаторі машини. Під час несення служб прикордонним нарядом прикордонний наряд спостерігав, як до державного кордону рухається автомобіль УАЗ. Під час намагання зупинити транспортний засіб, помітивши військовослужбовця державної прикордонслужби, здійснив різкий розворот та спробу втечі від державного кордону. Іншим прикордонними нарядами, які знаходилися на даному напрямку, було вжито заходів щодо зупинення та припинення правопорушення. Водій транспортного засібу, не виконавши законні вимоги військовослужбовця державної прикордонної служби, продовжив рух в напрямку військовослужбовця, чим створив загрозу життю та здоров'ю прикордоннику. Відповідно до керівних документів, які регламентують нашу діяльність, військовослужбовець правомірно застосував зброю відносно транспортного засобу з метою його зупинки. В подальшому транспортний засіб продовжив рух та скрився з місця події 26 серпня. Відносно військовослужбовців того ж таки підрозділу, який перебував в населеному пункті, було місцевим жителям в нецензурній формі з погрозом, елементами погрози, занепокоєння і висловлено стурбованість тим, що військовослужбовці відділення інспекторів Ракуш не дають можливості належним чином здійснювати протиправну діяльність місцевим мешканцям. Про подію прикордонники повідомили поліції та прокуратурі. Відомості внесені до реєстру досудових розслідувань. Відкриті два кримінальні провадження за хуліганство і погрозу або насильство щодо працівника правоохоронного органу. У свою чергу, власник авто теж подав до Хуського відділу поліції заяву про неправомірні дії щодо нього. Варто додати, що за інформацією прикордонного загону, протиправна діяльність на державному кордоні із переміщення тютюнових виробів має тенденцію до збільшення. За 8 місяців цього року кількість зафіксованих порушень зросла на 10%. Побільшало і випадків погроз прикордонникам. Із 26 липня до сьогоднішнього дня сміття із села Ключарки Мукачівського району не вивозять. Люди обурені, хтось спалює відходи, а хтось викидає їх просто посеред вулиці. Неодноразово голова села зверталася із запитами, проте відповіді надходили із формальними відписками. Вже навіть подали позов до суду. Розлогіше про проблему у сюжеті моїх колег. Сміттєва проблема у селі Ключарки й досі не втрачає актуальності. Нагадаю, там вже більше місяця не вивозять відходи. Люди у відчаї. Така ситуація – це ненормальна, бо мусор стоїть у ящиках, як-не-як воно вонить. Ми живемо не в первісновщинному ладі, ми живемо в 21 столітті, де люди привикли вже до чистоти, щоб було аве, щоб мусор скидувати, і що тепер опять вертатися до первісновщинного ладу і все палити. І тим більше, що в нас і так екологія не є дуже чиста. У нас є люди, які заплатили за мусор наперед, а мусор не береться. Хтось викидає сміття просто посеред вулиці, а хтось спалює. Не возять, ні. А що робити з ним? Ну, палими, то що не можеш дихати. Що я маю з ним робити? Я кажу, мама лежить хвора у памперсах, то тут теж десь треба дівати. То. Не є в нас порядку на Україні, не є і все.
Сільський голова Зоряна Павлик каже, не розуміє, чому за декілька кілометрів від села у мікрорайоні Паланок сміття вивозять, а про ключарки забувають. На сьогоднішній день, 31 серпня, як не вивозили сміття, так і не вивозять сміття. Хоча ключарки починаються від Паланку. Щочетверга там гарно висипають сміття, забирають. Як чомусь середина ключарок то не підпадає під ті послуги їхні, люди обурені. З питанням, коли забирати сміття знову почнуть від селян, ми звернулися до керівника АВ Мукачево. Проте чіткої відповіді ми не почули. Поки не будуть ключарки, так і жити. Не знаю. Mm-hmm. Ми хоч можемо, я не знаю, коли ми зможемо почати робити. Чи можемо сказати, якщо конкретно так. Також зателефонували до керівника ММКП «Чисте місто». Це підприємство, яке при здійсненні захоронення твердих побутових відходів, вивезених то в АВ Мукачево, із території Ключарківської сільської ради нібито виявило біологічні відходи, які є забороненими для захоронення на полігоні. Керівник каже, відходи направили до Мукачевської держпродспоживслужби. Мукачевську. У Мукачевську, да? А які там результати попередні? Немає ще ніякого результату. Тобто основна причина, чому не увозять, це те, що ще поки немає результатів, які там відходи знайшли. Да, так, немає ніякої, так. Тобто після результатів оцих от відновлять вивезення знову? Ну немає, не чекаю результати, буде якийсь хоча б лист, тоді все. Коли будуть результати експертизи і коли вивозитимуть сміття із села, знову наразі невідомо. Сільська голова вже подала позов до суду. Я як споживач. Сільська голова звернулася в суд як споживач, але це є цивільно-правові відносини. Кожна людина повинна звернутися в суд, заплатити судовий збір 740 гривень і так відстоювати свої права. Ну я, як сільська голова, я відстоюю свої права, побачу, які будуть результати. Нагадаємо, що ситуацію з блокуванням роботи АВА місцеві пов'язують із тиском Мукачівської міської влади на жителів села, більшість із яких відмовилися приєднуватися до Мукачева. Роботи із реконструкції набережної Незалежності сьогодні розпочалися в Ужгороді. Зранку там стали демонтувати бруківку. Група місцевих жителів стала цьому на заваді. Як повідомила ужгородка Ярина Денисюк, на місце викликали поліцію і муніципальну інспекцію. За її словами, роботи ведуть без належних документів. Крім того, активісти вважають, що при реконструкції будуть пошкоджені липи. Як відомо, учора ужгородці почали збирати підписи під петицією про призупинення реконструкції набережної Незалежності. За добу вона набрала понад 250 підписів, тепер її повинна розглянути міська рада. Автор петиції Людмила Лівак вимагає до початку робіт провести детальне наукове дослідження цього простору і запланувати відновлення історичного ареалу зі збереженням властивостей, які є предметом охорони культурної спадщини. Нагадаю, міська влада планує реконструкцію набережної за понад 21 мільйон гривень. Ці кошти виділив Кабінет міністрів України. Новозбудовану школу відкриють наступного понеділка у селі Вишка Великоберезнянського району. Це один із 9 новозбудованих освітніх закладів в Україні, які розпочнуть функціонувати у новому навчальному році. Школу почали будувати ще у 2008-му, а потім через фінансову кризу роботи заморозили на невизначений термін. Торік будівництво відновили за кошти місцевого бюджету та Державного фонду регіонального розвитку. Триповерхову будівлю утеплили мінеральною ватою і поштукатурили, всередині змонтували нову систему опалення. Крім школи, в оновленій будівлі розмістять дитсадок, сільську раду, амбулаторію, поштове відділення та пункт дільничного поліцейського. Загалом до школи цього року на Закарпатті підуть 164 тисячі учнів. До навчального процесу їм ще потрібно налаштуватися. Психологи кажуть, це складно не тільки дітям, а й їхнім батькам. Чи готові вони уже за лічені дні відправляти своїх школярів у навчальні заклади – у сюжеті далі. Якщо пройтися містом, можна спостерігати за тим, як батьки, бабусі та дідусі, діти метушаться у пошуках щоденника, портфеля чи ручок. 1 вересня на порозі. Дехто вже готовий не тільки матеріально, а й психологічно. А хтось не вірить, що канікули добігають кінця. Ну, морально ми вже вроді готові, вже віддихнули. Да, дешуля? Да. Хоче йти в школу, ну просто ще не все купила. Я дуже хочу в школу. Ну, готуємось. Поки що скупляємось. Я хочу в школу якось. Вже скучно стало літом. Я теж дуже хочу в школу, бо в школі дуже цікаво, а тут дуже скучно стало якось. Ціле літо було вдома добре,
до школи не хочеться йти, тому що будуть екзамени. Я буду розумний і буду знати багато інформатики, буду голосо цитати, можу писати письма. Ну, переживання трохи є, як вона там сама, бо вона ще трошки не готова. Їй не подобається вчити, вона хоче і гратися ще. Психологи кажуть, перед початком навчального року часто батьки хвилюються навіть більше, ніж їхні діти. Їх цікавить, як дитина буде вставати вранці, так, після канікул, чи буде вона справлятися. Вони всі хочуть, щоб діти добре вчилися. Тут якраз проблема в тому, що батьки дуже часто переносять свої очікування, якісь нездійснені такі мрії дитинства на свою дитину. Хочуть, щоб вона от все-все компенсувала, щоб вони встигли вони. А для того, аби легше входити у новий ритм, психолог радить батькам зафіксувати найкращі моменти літа. Добре було б батькам, дітям зробити якийсь такий альбом літніх спогадів, чи якщо вони збирали, можливо, гербарії, чи якщо вони фотографії, чи якісь білетики, якщо десь їхали на відпочинок, та і лишити його як спомин. Важливо також провести із дитиною бесіду, налаштувати її, поставити певні цілі на навчальний рік. Тоді, кажуть психологи, набагато легше адаптуватися після тривалого відпочинку. Якось спланувати свою діяльність на цей навчальний рік. Що ми хочемо? Та? Покращити якісь свої знання язикового предмета. Готові морально батьки чи ні – це одна річ. А те, що до початку навчального року залишилися лічені дні – факт. На питання ж, скільки грошей витратила на підготовку своїх дітей до школи, відповідають сумно – багато. Багато. Ну, по канцелярії десь близько 2,5 тисяч наш обійшло. Ну, форма, це обійшлося десь майже 6-7 тисяч. Мені це видить, що десь 1000 гривень, то мінімум. По мінімуму, щоб витратити. Бо ми вже не першокласники, там набагато більше. Ну, зошити дуже дорогі цього року. Якщо чесно, то ми не рахували. Ну, немало. Ну, ми вже просто в другий клас, то наша більшість все є. Приблизно 7 тисяч, то лише так перша необхідність. Спортивка, джинси, сумка, речі. Шукаємо гроші, навіть не знаю де. Ну, на зарплату не вистачає. Тож, незалежно від цін та чималих сум, що батьки витратили на шкільне приладдя та одяг для дитини, більшість до 1 вересня таки готові. Понад 3,5 тисячі вступників очікують цього року в Ужгородському національному університеті. Як і зазвичай, найбільш популярними є медичні спеціальності. Для вступу було потрібно набрати вищий бал, ніж у минулі роки – від 150. Про плани університету та роботу вишу розповідав на засіданні вченої ради УЖНО ректор Володимир Смоланка. Як усе було, розкаже наш кореспондент Тетяна Легеза. В Ужгородському національному університеті цього навчального року, за попередніми даними, очікується більше 3,5 тисяч вступників. Це без врахування другої хвилі, зарахування та студентів-іноземців. При цьому серед усіх вузів України УЖНУ на 13-му місці за кількістю бюджетних місць. Ми поступилися 3 харківським вузам, ми поступилися 4 київським вузам, 2 львівським, одному технічному вузу із Запоріжжя, з Запорізькому національному технічному та Чернівецькому національному університету. Найбільше ж вступники обирали, як і зазвичай, спеціальності медичного спрямування, право, міжнародні економічні відносини. У 2014 році дуже багато дискусій, і на сьогодні ми маємо факультет історії і міжнародних відносин. Він показав за останні ці роки найкращий результат по своїх тих спеціальностях. І це говорить про те, що це був правильний з боку нас крок. Що здивувало неприємно, це вкрай низькі результати випускників Закарпаття під час здачі ЗНО. 37% не перейшли поріг у 100 балів. Ще 20% не набрали 120. Порівняння випускників або рівня знань випускників міських і сільських шкіл не на користь сільських шкіл, ми це прекрасно розуміємо. На жаль, нерідко якість освіти в сільських школах, або, як правило, вона нижча, ніж у міських школах. Наша найкраща школа Ужгородська зайняла б 73 місце в рейтингу шкіл Києва. 73. 16 у Львові. Проте, як кажуть проректори УЖНО, для вузу важливим так само залишається не тільки, з якими результатами абітурієнти вступають до вишу, а які показують результати після навчання в університеті. Висновки можна робити після здачі зовнішнього оцінювання для вступу студентів окремих спеціальностей на магістратуру. Право і міжнародне право – це були пілотні проекти вступу в магістратуру по ЗНО.
Тепер будуть ці поширювати, я думаю, і на інші спеціальності. Вже в цьому році були, Дмитро Іванович говорив, це гуманітарні спеціальності і деякі економічні спеціальності, зокрема економіка. І там буде показано от рівень знань студентів, да, як вони прийшли, з якими балами і з які результати вони показують при випуску. Не варто забувати, що Закарпаття межує з 4 європейськими країнами, і це не може не впливати на бажання українських абітурієнтів вчитися за кордоном. Однією з причин привабити їх залишитися вдома є співпраця університету, в тому числі зі світовими компаніями, де студенти УЖНУ мають змогу практикуватися. А це наразі один з пріоритетів вишу. Наша роль як університету є в тому, щоб готувати кращі кадри для економіки регіону. Оце є теж одна із задач університету. Ну, як приклад, от казав Володимир Іванович, що наші випускники працюють у найкращих компаніях світу. Також перед початком навчання в УЖНУ відбулася вчена рада. Ректор Володимир Смоланка звітував про зроблене та плани. На засіданні також привітали викладачів університету з новими ученими званнями, 3 професорів та 4 доцентів. Позачергову сесію провела сьогодні Ужгородська міська рада. Причиною стала технічна помилка, яку допустили під час підтриманих із голосу пропозицій. Депутати голосували за подолання вето міського голови на рішення щодо фінансової підтримки комунальних підприємств та зміни до бюджету міста. Подолати його не змогли, а тоді підтримали нові варіанти цих рішень із критичними зауваженнями. Також сьогодні проголосували за те, щоб присвоїти звання лауреата почесної відзнаки Ужгородської міської ради у номінації «Громадська діяльність» єпископу Ужгородському і Закарпатському Української православної церкви Київського патріархату Варсонофію. Таксиста із Хуста вбили 2 чоловіків. Раніше судимі 22-річний і 24-річний хустяни. Про розкриття злочину повідомляє відділ комунікації поліції Закарпаття. Обом чоловікам уже повідомили про підозру в умисному вбивстві. Тепер суд вирішить, чи брати їх під варту. Нагадаю, тіло 48-річного жителя Хуста знайшли жителі села Велятин біля його автомобіля «Рено Логан». Він загинув від 2 ножових поранень. Новозбудована церква Української автокефальної православної церкви згоріла у Ганичах на Тячівщині. Пожежа сталася 30 серпня близько 5 ранку, повідомила прес-служба Карпатської єпархії УАПЦ. Середина храму вигоріла, решту будівлі погасили, стіни і дах. На місці працювали пожежники та поліція. В єпархії вважають, що підпал був умисним, бо храм на ніч був знеструмлений, а свічки минулого дня там не запалювали. 13 разів за добу закарпатські рятувальники гасили пожежі в екосистемах. Майже половина, 6 таких випадків, сталися в Ужгородському районі. 3 зафіксовано на Мукачівщині, 2 у Берегівському районі та по 1 у Рахівському та Виноградівському. Знищено загалом понад 12 гектарів сухої рослинності. За повідомленням управління ДСНС в області, майже всі такі пожежі виникають через людський фактор. Серед поширених причин – необережно кинутий сірник, недопалок, тліюче вогнище або пустощі дітей із вогнем. Плантацію коноплі знайшла поліція у селищі Великий Бичків Рахівського району. Рослини виявили на присадибній ділянці в урочищі Елено. Як встановили поліцейські, 38-річний місцевий мешканець, який жив у прибудові біля ділянки, вирощував коноплю для власного вживання. У його помешканні знайшли також суху подрібнену речовину, схожу на марихуану. Усе вилучене скерували на дослідження експертам. За незаконне зберігання наркотичних засобів та вирощування конопель поліція розпочала слідство. Вивезти дітей за кордон 2 за добу не дозволили прикордонники Чопського загону. Спершу в пункту пропуску Тиса громадянка України, яка їхала із 7-річним хлопчиком, надала для контролю доручення від батька, видане Генеральним консульством України в Мілані. При детальному аналізі документа прикордонники виявили ознаки підроблення цієї згоди. Бланк документа не відповідав встановленому зразку. В іншому випадку через той самий пункт пропуску в автобусі Вінниця-Мадрид їхала бабуся з онуком. У жінки була нотаріально завірена згода матері на вивезення дитини. Проте під час перевірки документів прикордонники встановили, що мати на час видачі дозволу перебувала за межами України. В обох випадках прикордонники поінформували співробітників поліції про спроби незаконного вивезення дітей.
Три сотки землі на папері, проте жодного сантиметру на ділі. Мукачівець уже 5 років сперечається із сусідкою за власні землі. Приватизував територію давно, проте порядкувати на ній не може. Чому так склалося і чи знайдуть компроміс сусіди – далі у сюжеті. Пан Григорій приватизував цю земельну ділянку ще 5 років тому. Проте, як виявилось, користуватися нею немає права. Принаймні, в цьому переконана його сусідка. А все почалося з того, що сусіди пана Григорія вирішили розділити територію. Оце земля Тряпіціної, з Михайлової куплена на 2 пополам. А оце земля була міська. Вона надіялась на те, що вона буде нею користуватися і все. Я навіть не знав, якби вона не поступила із тією водою, що заставила мене, щоб я її осушив. І мені міська влада виділила оцей кусочок, 3 соточки. І в мене є акт на оцю землю. Ще до того, як пан Григорій отримав право на приватизацію 3 соток, ці землі були затоплені. Чоловік осушив ділянку, згодом попросив у вже колишнього міського голови дозвіл на приватизацію ділянки. Після того, як отримав дозвіл на 3 сотки землі, чоловік вирішив встановити паркан, щоб відділити площу. Проте сусідка була проти. Не получиш ти цю землю. Я написав в земельний відділ. Прийшов до мене геодезист, поміряв все, і от вона тоді, коли... що вроді согласилася, а потім каже, все, ти сюди більше не зайдеш. Визивають мене участковий і каже, ви грозилися там самі зайти. Я не маю права зайти на свою землю, а вона має право на моїй землі казіну мать. Чоловік стверджує, сусідка за землею не доглядає, проте і віддавати її не хоче. Постійно тут отакі копачі, кабачі, джунглі. Постійно. Тут закопано 3 собаки, вони, 3 кози здохло. Оце в них як скотомогильник, як така бросова територія. Вон вони мусор викидають тут. І оце 5-й рік я плачу за землю, у мене є всі документи. А вона, що мені з нею биться? Ще у 2011 році жінка погодилася, щоб сусід приватизував землю. Проте зараз від своїх слів відмовляється. Вона написала розписку, що Остапенко за свій кошт устранив воду, і я не проти про виділення землі. Наразі пан Григорій має всю необхідну документацію та дозволи на відокремлення своєї території та встановлення паркану. Проте чоловік не хоче діяти без згоди сусідки, тож чи вирішить ситуацію мирним шляхом, покаже час. На Закарпатті не так багато туристичних об'єктів, які популярні цілорічно. З-поміж таких варто відзначити мінеральний гейзер, що на Міжгірщині у селі Вучкове. Щоб побачити унікальний гідрологічний об'єкт, щороку сюди їдуть тисячі туристів. Завітала в урочище Петровець і наша знімальна група. Якщо ви чули про такі природні об'єкти, як гейзер, але ніколи його не бачили, то знайте, ви можете це зробити у нас на Закарпатті. Термальна вода, що б'є струменем з-під землі, це в будь-якому випадку видовищно. Тому якщо вам бракує нових емоцій, мерчіть на Закарпаття. Кажуть, що колись гейзер вистрілював гарячою термальною водою. Його висота сягала 7 метрів, а перенасиченість сіллю та залізом була настільки високою, що навколо утворювалося кільце соляних відкладень, яке було джерелом солі для місцевих жителів. А ще за періодичністю вивержень можна було звіряти годинник. Проте сьогодні вода холодна, вміст солі і заліза вже не такий відчутний, а щоб побачити омріяний фонтанчик, треба чекати від 2 до 3,5 годин. Однак це не робить його менш цікавим. Бажаючих відвідати гідрологічну пам'ятку з року в рік та є дедалі більше. У нас чисто як сльоза, солена водичка. Колись раніше через кожних 2 години виходила. Тепер німножко є збої. Бачите, я чую, що через 3 години, через 2,5, я привозив групи недавно, у 16 годин був, а тепер в даний час у 15. В 90-х, зі слів місцевих жителів, в урочищі планували побудувати санаторій, а вода з гейзера, яка тоді була гарячою, повинна була наповнювати купелі оздоровчого комплексу. Проте геологи десь помилилися в розрахунках і порушили відтік гейзера. Вода сховалася в трубу, а чітка періодичність вивержень втратилася. Те, що колись тут прагнули звести санаторій, не дивно, адже про цілющі властивості термальної води місцеві жителі знали давно.
Ну, колись раніше були, да, люди говорили місцеві мені, що були куста, в такі ванни кустарним способом купалися. Ну, такі каюти збиті були, припустимо, як у Верхньому Бистрому, в даний момент є, де воду гріють дровами, купаються люди дуже. Ця водичка корисна на суглоби, кого болять спини, коліна, ноги там і тому подібне. Сьогодні ж відвідувачі можуть хіба що поплавати у місцевому потічку, куди стікає вода з гейзера. Не знаємо, наскільки це корисно і який вміст мінеральної води у цій водоймі, але процедура дуже приємна, особливо у спекотний літній день. Водні процедури – непоганий варіант гаяння часу в очікуванні гейзерного виверження, проте не єдиний. Дехто шукає гарні локації і фотографується на пам'ять, а хтось відпочиває в альтанках, які поруч облаштували місцеві лісівники. Однак усі в приємному передчутті. Ну, сказать, что гейзеры очень интересно посмотреть. Ну, как бы, толком я ничего не знаю. Ну вот, ждем. Два часа, вот, ну, должен скоро, вот, наверное, через полчаса показаться. Рассказали, что очень красивый гейзер и очень интересно. Бурліт. Приїхали сюди, тому що нам місцеві жителі розповіли, що тут знаходиться таке чудо природи, як гейзер. Нам стало дуже цікаво, і ми вирішили приїхати подивитися на власні очі. До речі, виверження гейзеру відбувається поступово, і струмінь води висоту набирає дуже плавно. Очікування зазвичай виправдані, явище дивовижне, проте має єдиний недолік – недовго тривале. Максимум 10 хвилин. 18-й гастрономічний фестиваль «Ярмарок Гуцульська бринзя» у неділю 2 вересня відбудеться у Рахові. Найбільший фестиваль краю цього року порадує гостей конкурсом на найкращу гуцульську овечу бринзю. Майстер-класами із приготування нетрадиційних страв із бринзою від львівських шеф-кухарів, а також презентацією продукції Асоціації виробників традиційних карпатських високогірних сирів. Стартує свято о 8 ранку із розгортання експозиції виставок народних умільців та ярмарку продажу продукції вівчарства. Об 11-й від вулиці Богдана Хмельницького рушить святкова хода до амфітеатру «Буркут», де відбудеться урочисте відкриття фестивалю «Ярмарку». Традиційно на гостей очікує запалення полонинської ватри, мелодії трембіт, мандолін і дрим. А ще учасники і гості зустрінуть вівчарів, які саме повертатимуться із полонина. Зірковими учасниками концертної програми свята стануть народні артисти України Віктор Павлик і Степан Гіга та заслужений артист України Павло Доскоч. Завтра, 1 вересня, розповідатимемо про таке. У Хусті сесійно засідали міські депутати. Гори і полонини залишаються улюбленими місцями туристів на Закарпатті. Такими ми побачили основні новини 31 серпня. Журналісти телеканалу М-Студіо. Залишайтеся з нами. На все добре.